Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, в Єврокомісії заявили, що не виділять Україні черговий транш 600 мільйонів євро через збереження мораторію на експорт лісу-кругляка. Невелика втрата. Адже Україні потрібні не нові кабальні закордонні кредити, які ми з вами, ще й наші діти, будуть віддавати з відсотками. Державний борг сьогодні і так зашкалює за 85% ВВП. Тільки на відсотки за державним боргом в бюджеті наступного року передбачено 130 мільярдів гривень. Вдумайтесь, це друга найбільша стаття державного бюджету. Це просто катастрофічні показники. Нам потрібні не закордонні поради, не нові борги і бідність. Нам потрібні здоровий ліс і повітря, інвестиції, нові робочі місця з європейським рівнем заробітної платні. Все це якраз несе мораторій на експорт лісу-кругляка, який команда Радикальної партії за підтримки однодумців в парламенті вибрала на 10 років. І ми категорично виступаємо за збереження мораторію. Але досі має місце контрабанда лісу, а за нашим лісом в Європу їдуть наші з вами співвітчизники, вимушеними заробітчанами, щоб прогодувати свою родину, кілька сотень євро спрямувати додому. Тому ми пропонуємо завтра невідкладно розглянути готовий, підтриманий комітетом, законопроект 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, для того, щоб захистити наші економічні кордони і нашу екологію. Цього тижня Верховна Рада буде розглядати держбюджет на наступний рік. Ми наполягаємо, команда Радикальної партії, на підвищенні мінімальної заробітної платні до 5000 гривень. Для цього є потреба і для цього є необхідні умови. Також ми наполягаємо на піднятті зарплат лікарям і педагогам принаймні до 10-15 тисяч гривень. Ви подивіться, в бюджеті кошти для захмарних зарплат прокурорів, суддів, антикорупціонерів є, а лікарям і вчителям, як завжди, не вистачає. Хіба можна так підходити взагалі до тієї сфери, яка формує майбутнє нашої країни? Не можна. Більш того, збільшення зарплат призведе до суттєвого збільшення пенсій, надходжень до пенсійного фонду і збільшення пенсій. Це правильно і це справедливо. Але щоб доходи громадян зростали швидше за ціни, щоб ріст зарплати пенсій випереджав інфляцію, треба розвивати власну промисловість. Інакше все збільшення доходів піде в чорну диру імпорту, а імпорт йде зі знаком мінус в формулі ВВП. Він, по суті, послаблює нашу економіку. Тому, щоб цього не відбулося, щоб гривня не була ослаблена, ціни не зростали, треба закласти міцний фундамент, промисловий фундамент під нашу економіку. Ми пропонуємо це почати робити вже завтра невідкладно і розглянути ініціативу Радикальної партії, підтриману всіма фракціями і групами парламенту, законопроект 7206 «Купуй українське, плати українцям». Олег Ляшко справедливо назвав цей закон реактивним двигуном для української економіки. Він поставить державні закупівлі, а значить наші з вами податки, на службу українській промисловості і економіці. А це значить нові робочі місця для українців, це значить підвищення заробітних плат і пенсій. Купувати іноземну продукцію, яку Україна виробляє або може виробляти сама, це значить дарувати іншим країнам робочі місця, дарувати їм розвиток, податки і майбутнє, а собі залишати тільки борги Міжнародного валютного фонду, закордонні вимоги. Ініціативу Радикальної партії «Купуй українське, плати українцям» підтримують всі українські промисловці-виробники без виключення. Критикують її з-за кордону. Але це не має зупинити український парламент. Бо ми з вами є представниками українського народу, а не інших якихось країн. Нарешті, принципове питання. Ми маємо для себе визначитись, чи ми будуємо успішну, потужну країну, включаємось в боротьбу за інвестиції, за таланти, за сировину, за ринки і виграємо в цій боротьбі. Приймаючи закони про індустріальні парки, про безкоштовне приєднання до мереж, купуй українське, плати українцям, запускаємо діяльність експортно-кредитного агентства, щоб здешевити кредити. Нарешті приймемо цього тижня ініціативу про розстрочку імпортного ПДВ, за яку наша партія бореться майже рік, коли ми ще внесли цей законопроект. Це треба робити. Альтернатива є тільки одна – намагатися бути комфортними для інших країн, для партнерів. Але продовження такої політики означатиме тільки одно – постачати туди сировину, постачати в інші країни талановитих людей і, значить, дарувати їм своє економічне майбутнє і свою перспективу. Але тоді треба бути готовим, що нам з-за кордону диктуватимуть, якою мовою говорити, що робити з нашою землею, лісами і так далі. А ми маємо відстоювати український інтерес.
Дякую вам.